Russian captivity kills! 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 Масові акції протесту по всій області. Ми з координувалися в Дінищенці, Новокаховка, Скадовську, всі районні міста вийшли на протест. А 7-го режиму. Буквально посеред вулиці, в центрі міста під'їхав мікробус, вискочив у вас, пішов, упакували його. Виїхав Херсонська обласна державна адміністрація, де одразу розпочався допит. Мене катували, мене били, до мене приєднували електричний струм, тому що глухо, як знати. Мене підвісили на так званій бібі, руки були застінені за спиною, і руки всі сугубо потрушені. У мене досі лишилися шрами на руках, і руки були порізані в кров. А потім, ну так ніхто, а потім добр, ФСБ прийшов і сказав, а давай ми з тобою запишемо відео. Ти на відео не маєш розповісти, що всі протестні акції організовані Службою безпеки України. А не скажеш, ми з твоєю родиною зробили те, що робили з тобою. Звісно, вони записали відео. І зрозуміти, що ця практика запису пропагандистських відео продовжує з усіма іншими активістами там, що питають СІЗО. До 16 березня я отримався в Херсоні, потім у нас з Сергієм Цегіною, журналістом, який досі сидить, першими перевезли в Крим. Нас помістили в стакан на так званих камерах, мік метр на два, з кайданками на руках, за спиною, з мішком на голові, і ми так більше до випросили. А потім перекинув сезон. Сезоном фіксують, записують. Сезоном 1, сезоном 2. Сезонополя – це спеціальний знак, яку обладнані, де отримує українців. І вони отримуються по суду і слізі. А отримання в СІЗО було поставлено таким чином, щоб зламати. Щоб перетворити людину на просто зацьковану тварину. Поставили на розтяжки, розбили трішок і рано. Робилися все це для того, щоб змусити нас просто бути якимось там затравлені, захилятими, заслуганими. Вони навіть заходили до нас і казали, ми вас прийшли освобождати. Чого ви йобаєтесь? Чого вам треба? Ми освобождаємо вас прийшли, чого ви хочете? Тому, друзі, ми спали в трьохмісних камерах, в п'ятьох. А тепер відкривали. Я звертаюся за правом жити, за дотриманням прав людини, адже кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Ніхто не повинен зазнавати тортур жорсткого або нелюдського, або такого, що принижує його гідність поводження. Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання та незаконного ув'язнення.